Звичайно, що відомо, що вони ну, погодили. Ви рішення бачили. Так. Все, тепер далі ми бесідуємо далі. Значить, я хочу поцікавитись вас. Скажіть мені таке питання. В самому проєкті підробки по тих лавах є місце розміщення шлюзу і насосної станції передбачено. Прошу відповісти. Проєкт підробки поверхні не передбачає місця встановлення шлюзу відповідно до нормативних документів і правил розробки проєктної документації. Прошу відповісти на те питання. Чи вам відомо, що служба автомобільних доріг Львівської області не погодила встановлення отут шлюзу і насосної станції, тим самим сказавши, що дорога Р-15 не може служити водозахисною дамбою? Вам це відомо? Це не є причиною, що нам не погодили, тому що якщо нам не погодила служба автодоріг, потрібно шукати інший вихід правильно. І де інший поставити вихід. Шлюз. Був? Можна я скажу дещо? Можна. Скажіть мені, будь ласка, це вже наслідки, а причина – це є підробка лавами 595 і 594 ні, частини селища Гірник. В самому проєкті були забезпечені міри захисту, які шахта мала виконати, вона і виконала. Червоноградська міська рада погодила проєкт підробки. Вам це відомо? Невідомо, тому я питаю. Тому я вам пояснюю. Червоноградська міська рада погодила проєкт відробки за умови того, що вони виконують встановлення шлюзу і в тому числі насосної станції. Будівництво насосної вони станції. Вони виконали ці умови? Шахта Межирічанська виконала ці на умови? Даний момент є лист шахти, що вона вже позбирала матеріали на шлюз і прочистила в селі Межиріччя. Там екскаватором місце встановлення шлюзу. Можна питання? Я задам. Скажіть, будь ласка, ми зараз переживаємо за селище міського типу Гірник. До чого ви зараз згадуєте село Межиріччя, я не розумію. Як ми топимося безпосередньо на Гірнику. І мають бути спрямовані дії на Гірник, на його північну частину, щоб вжити заходів. Чекайте, але вам відомо, що було скеровано ряд листів на Держпраці, і Держпраця позивалася в суд проти шахт. От воно є. Позовна заява. Так. Ми в пані Юлі взяли цю позовну заяву. Ну. Але давайте ми зрозуміємо один факт, що спочатку мали відбутися всі підготовчі роботи, в тому числі і створення шлюзу, створення насосної станції, а після цього мали вестися підробні роботи. Так, але вам відомо що це, що виконавчий навпаки. Комітет не погодив. Відомо. І в мене є рішення виконкому. Так. А скажіть питання, Юлія Володимирівна, ви на своєму фейсбуці, як вам подали ті два проекти рішення, ви їх видалили. Скажіть, в мене таке питання до вас. Вам це ну, не цікаво, то чи воно вам не підходить для вашої роботи? Що я видала? Я на фейсбуці не видаляю видаляли, жодних... Ви, не видаляю, видаляли. Не видаляю жодних коментарів, не видаляю... Уточніть проєкт рішення. Ні, рішення в мене є підписане, я можу надати. Я хочу спитати вас таку інформацію. Якщо дані роботи по підробці гірника не були погоджені, то чому? Так, не були погоджені, ми маємо цей факт, встановлене рішенням. То чому, коли шахта почала підробку, ви не звернулися ані в правоохоронні органи, ані в органи прокуратури, ані в органи Держпраці, ані в Держнадра України, тому що порушилися права людей і ініціативи людей? Виконавчий комітет не погодив, як ще вам казати? Є рішення, в якому чорним по білому написано. Ви давали присягу відповідно закону України про місцеве самоврядування і службу в органах. Дивіться, якщо шахті не сподобалось те наше рішення виконавчого комітету, вони також мали право звертатися і сказати, чого ви не погодили. Ну, дайте своє обґрунтування, чого шахта не зверталася в суд. Скажіть мені, будь ласка, ми зараз не про шахту, про коли внаслідок непогодження, так? Шахта взагалі немає в тому, що після того, як їй виставили певні умови задля погодження цього документу, так? Так. Вони це проігнорували і почали підробку території СМТ Гірник, так же ж?
От. А ви як сільський голова відреагували на цей факт, знавши, що і ведеться не погоджена за певних умов дробка ж з висипи? Ми дали рішення, що ми не погодили. Як ви, яких ви вжили дій, яких конкретно було вжито дій виконавчим комітетом Гірницької селищної ради щодо неправомірної підробки селища Гірник в жовтні 2018 року при видобутку вугілля з 594-ї лави і аналогічне питання, яких було вжито дій при незаконній підробці гірника при видобутку вугілля лава номер 595. Пані Юлія, ви зараз йдете всі до мене, почекаєте, я вам дам дві копії рішення за віру виконавчого комітету, що ми не погодили. Рішення тут ні до чого. Чому рішення ні до чого? Виконавчий комітет, колегіальне рішення, не погодив підробку лави 594-595. Тобто ви свідомо мовчали і нікого не повідомили правоохоронних органів? В газеті написано було, і я не раз вам то писав, що в газеті була публікація. А чого ви смієтесь? Ми бачили ту газету. Ну все? Все добре. Якщо ви рахуєте, що це є повідомлення, значить ми будемо розбиратися, чи це є дійсно офіційне повідомлення. Ну, наскільки мені здається, що певні служби мали би пройти з хати в хату і повідомити людей. Ну це служби шахти. Так, це їхнє порушення. Ми цей факт констатуємо. Є ми не говоримо, що це порушення ваше. Пані Юлі, зараз. Це не ваше порушення тоді, але ваша реакція мала відбутися в... Ви подавали якісь заяви про вчинення злочинів, про перевищення службових повноважень, про підробку документів, внаслідок чого пішла підробка СМТ? Я думаю, що ви на той час, на станом на сьогоднішній день, так як ви написали 40 запитів про доступ до публічної інформації, ви маєте всю інформацію, яка була до того, після того, і основним з того, як Держпраці несе відповідальність за то, і зараз Держпраці позвалося в суд. Так? Ну не підходить вам то, Юлія Володимирівна, ви скажіть, не підходить? Чи ви Андрій будете знову видаляти свого Фейсбуку оце, що ми вам шлем? Андрій, ми шлем одне, ви видаляєте. Давайте ми зробимо по-іншому. Я вважаю, що вас перебиває. Фейсбук – це не офіційна сторінка. Фейсбук – це не офіційна сторінка, так. Те, що ви шлете, ми зараз просто подивимося. Бо я вам даю два рішення, і тоді... Тепер, ну, так. Питання тепер номер один – це підробка. А питання номер два – що ви це? Це сміття. Це нас обслуговує Червоний житлокомунсервіс. Добре. З якою періодикою це сміття вивозиться? З... Три рази на день вивозиться. Три рази на тиждень. На тиждень. Так. Іншими словами, що сьогодні-завтра мають вивезти. Ну так. А через два дні знову вивезти? Ні, так у нас... Три рази на день, я це, скажу. Три рази на тиждень, це значить кожен другий день чи кожен третій? Понеділок, середа і п'ятниця чи субота. Понеділок, середа і п'ятниця чи субота. Чи субота. І це можна, в принципі, пересвідчитися в цьому. Ну, звичайно. А тут йде паркова зона фактично звідси. Чи можна облаштувати і заставити там житлокомунсервіс облаштувати? Ну вам треба звернення моє. Я думаю, що сьогодні є. Просто так зійшлись зірки, як то говориться в народі. Я думаю, що ми просто тут зустрілися. Я би хотів, щоб ви звернулись офіційно до Кукоби і він тут облаштував і до міського голови, щоб так, вас. Але ж реакції нема. Реакції. Ну, це вже питання просто, номер 2. Щоб жителі міста, селища міського типу Гірник були задоволені і треба працювати над тим. Так, скажіть мені, будь ласка, пане Андрій, якщо от по всіх тим от, поламали трошки відносини, в тому числі з пані Юлією, трошечки в конфронтації. Але проблема ж не вирішена, підоблення є. Ви знаєте, я вам скажу одну думку, що якщо вивчити, треба вивчити проєкт, треба перше знати такі питання, чи в проєкті була точка встановлення шлюзу і насосної станції. Перше, я вам скажу, не було. Тобто необхідно встановити. Тепер далі. Управління праці це вияснило, що не було і що це є суттєве порушення. Ні, але порушення, почекайте, є в тому, я не бачу позивної, я вам скажу свою думку, так, якщо кажіть. Ви мене послухаєте. Алло. Значить, друге, ви ще маєте бути свідомим того, що була у нас на шахті нарада, так. І Межирічанський голова взяв на себе, що шлюз буде стояти в нього в дорозі на Межиріччя.
це попри вони зробили. Все, я можу втрутитися в дану ситуацію. Попри те все, я сказав, що того шлюзу буде замало, і зі сторони сільця там поставити ще один шлюз. Так. Правильно. І друге, ви повинні бути свідомим тому, що насосна станція йде в парі зі шлюзом. Тепер ви, якщо ви казали, що служба автомобільних доріг тут ні до чого, то я вам відповім. Цей місток он там, це є міст служби автомобільних доріг. Напевно так. Стоп, коли я казав, що служба автомобільних доріг не до чого. Я вам казав, що це вже наслідок самої катастрофи, яка відбулася в наслідок, з причини того, що незаконно підробляються селища міського типу. Я продовжу. Тепер дивіться мою думку. Зрозуміло. Якщо служба автомобільних доріг не погоджує на своєму майні щось робити, то відповідно треба шукати другий шлях, де то встановити. Але в даному випадку насосна станція мала йти в парі зі шлюзом, вона не може йти окремо десь. І якщо, я продовжу, вибачте, якщо Юлія Володимирівна подала, там була така заява на сесію, там поставити насосну станцію, то я їй задав питання, і це обговорювалось на сесії. Так. А куди будемо качати воду? А мені сказали, насосом будемо качати воду по рові. Так. Тоді я відповів, а на що там качати по рові насосом воду, як вона так тече? Самотьок. Самотьок, так. Ну тільки вона зараз не тече. Значить, вона зараз. Чистити канали, все-таки це факт. Ну, канави тут 700 метрів шахта почистила. Далі, ви водили, що шахта зараз чистить? От ще один канал. Там два шахтаря. Ну, то, що можемо, я листи пишу. Два солов'я розбойника, Так, чекайте, тут питання, що воно... Питання, я вам скажу, що воно вже вивчено до того, якщо служба автомобільних доріг спочатку мовчала, не давали відповіді, то вони таки надали офіційну відповідь. Розумієте? Пане Андрій, ми були тільки що на територіях будинків. І жителі розказують і показують, що там вода стоїть, що там їх підтоплює, що дома тріщать. Дивіться, яку претензійну роботу ви зараз ведете з шахтою Межирічанська для того, щоб вибити компенсацію? Добре, скажіть мені відповідь на питання. Яку? Пані Юлія звернулася про 20 тисяч, щоб виділила рада. Ви послухайте. Мені це невідомо. Ні, послухайте. Звернулася з заявою виділити 20 тисяч, бо її земельна ділянка потребує відновлення туди-сюди. Значить, я ту заяву розписав на комісію, яка в мене є. Так. Яка є депутатська. Я прийшов сюди з депутатом. Так. Вона сказала, селищний голова, я вас не впускаю нікуди. Це є моє право. Ваше право, немає питання. 162-га. Добре. А депутат хай заходить. Депутат зайшов, потім він, по словах пані Юлії, не туди дивився. І вона, а я кажу, чекайте, а пані Юлія, а на що ви його впускали? Ну ви мене не впустили, я собі був на дорозі. А ви впустили людину, а потім сказали, що він не так поводився. Пане Андрій, чи правильно я зрозумів? Я продовжу, вибачте, для общої картини. Для загальної картини я просто уточню зразу, щоб було зрозуміло, так? Що ви не в курсі, що там потерпають ті дома від підробки лав. Так ви дивіться, ви кажете претензійна робота. Вас не пускають. Ні. Тепер я продовжу. Якісь інші будинки ні, вас пустили? Я продовжу. Так. Я продовжу. Після того було скликання тої самої комісії, так. В тому числі був представник поліції, наш дільничок. При дільничому комісія приїхала, пані Юля не впускає. Це другий факт. Добре. Все. Ми розвернулися і пішли. Скажіть мені, будь третій ласка, факт, вибачте. Ви проявили ініціативу, зайшли хоча б до сусідів. Третій факт. Пані Юлія. Пан сусід, я думаю, пані Юлії визиває МЧС, не МЧС, а комісію ТЕП. Комісія з надзвичайних ситуацій і катастроф, про речі, в Новоградській міській Пане раді. Вона була така? Була. Чотири чоловіка. Я продовжу, що... дайте продовжити. Кажіть. Пан сусід Мельник, причиною приїзду була вода під підлогою, в його хаті. Так звучало. Так. При приході комісії пан Мельник не пускає в хату дивитися на ту воду. Чекайте. А для чого сюди приїжджала комісія? По визову вашої чи пана Мельника? Я не знаю. Пан Мельник ваш сусід, бо вона де? Почекайте, ви з одної сторони кажете щось робити, а з другої сторони є клич пані Юлії, на тому ж Фейсбуці, щоб не впускали Климчука нікуди. Ні Климчука, ні його комісії. Бо ми є некомпетентні. Чекайте.
Фейсбук. Це правда? Це правда? Прийшов голова комісії Підгорський. Це є по земельних питаннях. І відповідно в мене на подвір'ї вимагав наявності другого септика. Відповідно до вимог санпіну і відповідно будівельних вимог на подвір'ї має бути одна вигрівна яма. Вигрівна яма передбачається, вона має бути закритого типу. Тобто, я не знаю, якими правовими і чинними нормами і правилами керувався цей депутат Підгорський. Тобто, я вважаю, що якщо приходить людина некваліфікована, якщо вона не керується чинним законодавством, і вона, наприклад, коли я роблю роботи в себе на подвір'ї по гідроізоляції фундаменту, він мені каже, що в мене немає відмостки. Я кажу, так, тому що я топлюся, я роблю гідроізоляцію. Він каже, де другий септик? Я кажу, на основі якого чинного законодавства ви вимагаєте в мене другого септика. Тобто людина ця є непідготована. Я думаю, що і вона не керується чинними нормами, своїми якимись особистими правилами, особистими амбіціями. Я вважаю, що відповідно до наказу має бути створена комісія. В цій комісії має бути людина, наприклад, якщо це має бути землевпорядник, це має бути з відділу землеустрою, напевно, що вона має керуватися в першу чергу посадовою інструкцією. Тому що прийти до когось і написати комусь акт, що в когось немає другого септика, чи хтось топиться у власних водах зараз, я бачила відповідь вашого голови, чула його відповідь. Це на вас тиск не йде, можливо? Так, це йде на мене тиск, пані, і я, відповідно, можна, не хочу, щоб до мене на подвір'я приходили некомпетентні люди і писали такі висновки. Я ще скажу одне слово. Тако, пані Юлія, якщо ви звернулись до мене про виділення 20 тисяч, я це питання ставлю на раду, ну вибачте, якщо ви селищного голову не впускаєте, значить селищний голова не може то підписати. А вирішувати буде рада. Але розумієте, ви з одної сторони робите одне, а з другої сторони ви робите друге. Пане Андрій, можна я запитаюсь? Можна. З ким ви контактуєте? В ДП «Вугілля» або «Львіввугілля» або на шахті «Межирічанській» з приводу от якраз будування там шлюзу, насосної станції і зняття цієї проблематики для жителів Рівника? Ми контактуємо, нам дають обстеження, то приходить офіційним листом. Ви не контролюєте це питання зі своєї сторони? То, що ми були на лист, писали, який стан зараз, то шахта нам відписувала, що вони купили. Це йшло на ім'я директора, що вони купили там метал. Я зрозумів. Ви рахуєте, є проблематика чи її нема? Я рахую, щоб встановити, чи тут проблематика є. Перше, треба вивчити всю ту проект і так далі. Іншими словами, вас мають пустити на подвір'я до себе жильці. Ні, потрібно вивчити якщо проект. Заяву пишуть жильці. Чому ви не вивчили цей стоять. Проект підробки три роки тому? Я вивчив, і я можу сказати, що з того, що в мене зараз є в думці, це перше. Давайте ми встановимо, на чому ми стоїмо. Перше, проект не передбачає місце розміщення шлюзу. Це раз. Але це друге, згідно вимог Облавтодор, до проекту, другий, не повинен друге, передбачати. Облавтодор не погодив розміщення насосної і шлюзу в тому місці. Далі, відповідно до протоколу наради, який був на шахті, розміщення буде в межиріччі, шлюз. І також шлюз зі сторони сільця. Все. Значить, питання далі. Чи шахта робить по тому напрямку, то шахта доповідає, що робить. Останній лист, що воно навіть мало бути побудовано в квітні. Потім вони за тих умов, що зараз є карантин і є цей ковід, вони переносять далі. Можна зразу ж запитання, продовження вашого переліку пунктів. Ви зараз володієте інформацією, ви тримаєте руку на пульсі, чи робить зараз, продовжує підробку шахта селищним під домами? Тепер ваше питання точніше, ви сказали. Чи вони не роблять вже цю підробку? Під домами? Так. Скажіть мені, лава 594-595, як то непосередньо? Так. Було під домами? Я хочу чути відповідь. Лава номер 594 і 595 безпосередньо під будинками гірника не відпрацьовує запасів, але від лави є відстань 300 метрів, вона називається зона впливу.
І це означає, що в цій зоні відбуваються і горизонтальні, і вертикальні деформації, тобто осідання земної поверхні, розтяг і стиск будинків. Але ви тільки що сказали, що під самими будинками лави не було. Почекайте, це пані Юля сказала, але у вас є офіційна відповідь на ваш запит на шахту Бажирячанська? Лава розміщена 300 метрів. Лава розміщена за будинками. Зрозуміло. Але ментально потрібно підтвердити цей факт? Ні, вони ж мають теж. Внаслідок чого тоді йде просідання, як ви рахуєте? Ну ж вона сказала, що пані Юля, ви скажіть, пане Андрій, як ви рахуєте, внаслідок чого там іде деформація? Добре, в мене питання, скажіть мені, будь ласка, за Радянського Союзу гірник підроблений теж лавами, і це... Я не орієнтуюся. Ні, а я вам підкажу, ну тоді. Так, і у вас є офіційні відповіді, що дійсно так відбувалося? Ні, почекайте, тепер ви мені скажіть. Ну, я, наприклад, не можу зараз сказати, що та тріщина, може, вам показували, чи що воно йде в результаті лави 594-595. Я не можу це сказати. Так. Але розумієте? Проблема є? Але моя думка така, на мою думку, так, що це проблема підробки тих лав, бо не одна лава була під гірником. Попередньо. Я вам скажу, була така лава 464, вибачте, приблизно в 99-му році, яка була там тим головою, який входить в склад їхньої комісії, погоджена. Так. Таке було. Потім шахта не виконувала нічого. І вони тоді те рішення, ну там... Пане Андрій, але погодьтеся, ви ж не можете бути свідком тих подій, стояти в острові. Ні, є архів. Ви мусите, Ну, але чекайте, є запити на Держпраці останні, в мене є відповідь, Так, в мене є відповідь, що вони зверталися в суд. Тепер в нас є знов лист на Держпраці про те, яка ж далі ситуація того шлюзу і становлення. А на ДП «Львіввугілля», які у вас запити з приводу очистки у цих Ми пишемо, щоб шахта дала працівників та очищення на виконання того, що можна тут зробити, то ми лист пишемо за лист. І в мене навіть є он. Я задавав питання. Червоноградська міська рада вам може допомогти? Чим вам вона допомагає? Давай сформуємо по-іншому запитання. Чим вам вирішення цієї проблеми допомагає Червоноградська міська рада? І інших проблем. Ні, ну та... Скільки у вас бюджети виділяє коштів з міста Червонограда на гірник самий? Нам на гірник, за цей рік? Якщо виділяється, то під проекти якісь, а так на гірник не виділяється. Тобто на ремонт доріг, вулиць ви мусите просити? Хіба що під проект. Тобто так, постійно... Це може бути співфінансування. Чи правильно я зрозумів? В принципі, ні, розумієте, робота, я вам скажу, ведеться, вона недостатня. Чому недостатньо? Ну, по відношенню до гірника, чи достатньо? В чому? Червоноградської міської ради. Ні, так я би хотів, щоб було краще, але розумієте, то, що можна... Ні, як я раджуся, і треба писати лист. А які джерела надходження в бюджет гірника? У нас тільки підприємці, і податок з землі. А який бюджет у вас, якщо можна озвучити цю цифру? Ну, бюджет порядка з тими всіма, що нам ще дадуть, нам дають з області на співфінансування, скажімо, проєктів деяких, от зараз освітлення там чи що. То може бути до 2 мільйонів, то невеликий бюджет. А шахта Межирічанська відродження? Нам ніхто сюди не платить. Але вони платять в міську... Міську. Бюджет міста Червонограда мав би все-таки розподіляти сюди. Тобто, враховуючи ту шкоду, яку наносить безпосередньо своєю діяльністю шахта. Тобто, фактично, вас не чують в міській раді міста Червонограда проблеми гірника? Ну, виглядає, ви розумієте, що писати завжди можна на великі кошти, але зараз, напевно, в зв'язку з тим теж не виконує цей бюджет міста Червонограда. Ми то знаємо, правильно? Ну, не виконується. Я вам скажу, от останні надбання міста Червонограда – підметально-прибиральна машина за 3 мільйони 100 з лишнім тисяч гривень, коли вона була придбана, наприклад, там от, в
20-х числах, по-моєму, квітня, а за тиждень до того Дубно точно таку ж машину придбала за 2 мільйони 500 з лишнім тисяч гривень. А іншими словами, надлишок перевищення своєї купівельної здатності в Червонограді і шкода, ну, я рахую, що це, в принципі, шкода, яка була нанесена громаді міста Червонограда, нестача. І гірнику це, також. І гірнику також. Це 478 тисяч гривень. Ну, це я, один із випадків. Знаю, це один з випадків. Я вам скажу лише одне, що в нас 3 тисячі людей. Все. Так. Територія в нас обмежена, лісу нема, полів нема, нічого нема. Пане Андрій, от з практики, ви ж, в принципі, не перший рік селищний голова. Скільки вам не вистачає в середньому? Кожен рік. Та чекайте, а чому, якби були кошти, щоб не зробився цей асфальт, вона тих вулиць? Абсолютно згідно. Ні, ну так чекайте. Але то, насосна станція. Але то, ні, то не питання в тому. Ви розумієте, що писати листи можна, стоп, але якщо бюджету не нема, то звідки? Бюджету теж, не про листи, чи, не про бюджет. Я чи розумію, про вас що... Червоноград не забув? Ні, чекайте. Червоноград – це... Це складова Червоноградської ОТГ на сьогоднішній день і селищне міського типу гірник буде також повноправним, правильно сказати, я не знаю, частиною цієї Червоноградської ОТГ. Питання в іншому. Ну, у вас є якісь напрацьовані проєкти на вашу землю, те, що не вистачає, щоб можна було зрозуміти які цифри? Ну, наприклад, ну що, брати, робити проєкт під тутво, під укладку, скажімо, асфальту. Ви самі знаєте, що це буде коштувати і кошти, і потім той проєкт треба коригувати. І при тому всьому, нас фактично, ми не реалізовуємо великих проєктів. У мене немає таких проєктів, щоб вони були, лежали на полці, тому що його треба коригувати. Треба коригувати. Можна питання? Я хочу долучитися до вашої розмови. Хочу сказати, ми зараз починаємо говорити, якби про дороги. Це є потрібна річ, але в нас є необхідні речі. Ми маємо підтоплення. Як ви бачите, вирішення питання по підтопленню? Як ви думаєте, що потрібно робити, яких заходів ви вжили і яких заходів ви плануєте вжити? Юлія щодо підтоплення. Ви знаєте, ви написали мені вже стільки запитів, що вам там 10 разів то саме надано. Розумієте, ви, я вам скажу, з тої картини, яка встановлена і з тими відмовами від шлюзу, і що автодор не погоджує, воно може бути вирішитись, на мою думку, тільки в одному випадку. Якщо шахта таки зробить ці шлюзи в тих двох місцях, де вони думають робити, на жаль, ви повинні бути знати, що якщо ви своїм проєктом рішення несли насосну станцію тутво, і як ваш чоловік казав, та вона, то не наше діло, приймаємо що-небудь, аби воно пішло. Ви розумієте, що це тягне за собою будівництво насосної станції, скажімо, отут? Перше, не погоджено облавтодором, шлюзу там не буде, відповідно, під насосну станцію треба виділяти землю і так далі, і так далі. Скажіть, будь ласка, по землі, питання. Наступне питання, я перебиваю. По землі, я дивилася землевпорядник UA, значить, відкриті дані, я дивилася, що там роздані земельні ділянки і немає місця, і немає земельної ділянки. Що ми будемо робити і де ми будемо ставити насосну станцію і чи ми будемо відчужувати землю, віддану в права? Де? Там біля дороги Р-15. Біля дороги насосна станція може працювати тільки в комплекті зі шлюзом. Відповідно, якщо там не можна встановлювати шлюз, то там і не буде насосної станції. Чого ви того не розумієте? Добре, чи ми будемо насосною станцією качати воду по рові? Так, як ви прошлий раз казали. Добре, а куди її можна вивести? Скажіть, будь ласка, ще одне питання. Так, як ви вважаєте? Далі, чекайте, зараз, пані Юрі. Вона ж йде під місток і впадає в річку Рат. Річку Рат. Вона так іде. Це можна перевірити, це по, ну, по карті може бути. А це не є якесь екологічне лихо? Так, хочу долучитися до того ж, питання. Чекайте, це ж вода, ласка, яка йде ще з лісу. Отак вона йде. Зрозуміло. Ви вважаєте, що та вода, яка відкачується, це є стічна вода чи це є дощова вода?
дайте, будь ласка, відповідь. Січна чи дощова? Я вам дам відповідь. Там, де почистила шахта, там тече нормальна, чиста вода. Йдемо подивимося. Пішли на той рів. Пішли, пішли. Не пішли. Тому що якщо це є стічна вода, то стічні води не можна скидувати в гідрографічну мережу. А якщо це є дощова вода, то її можна скидувати в річку Рата. Це є згідно правил. Юлія Володимирівна, ви вважаєте, що ви розумієте, от ваша позиція. Ви хочете народу допомогти, чи просто народ підбурити через те, що, що нам автодор не погодив, а голова не хоче будівництва насосної станції? Ні, тут виглядає ситуація, що ми хочемо вирішити проблему в загальному. Щоб вирішити питання, і ми мусимо працювати над тим, і ви, і не ми. Ви маєте вислухати оцю мою думку і сказати, ні, я не правий. Якщо я вам кажу, що облавтодор не погодив, то ви мені скажіть таке, я не буду вам вірити до тих пір, поки ви не покажете. Покажете листа. Так? Ну, листа ви покажете. Листа я зараз вам покажу. Листа ну, ви покажете. Все, відповідно. Якщо ми не маємо місця для встановлення насосної станції, ми не маємо можливості її там поставити, то що, люди будуть топитися, то давайте будемо надавати людям житло, будемо відселяти людей звідси, тому що створилася так, небезпечна чекайте. Ситуація. Тоді шахта ставить два шлюзи в селі Межиріччя. Але ви ж, пані Юлія, ви чого-то чомусь не звертаєтеся до межирічанського голови? А чого на нараді він так сказав, що тоді, що будемо робити там? Чого він так запропонував? Ви ж то не хочете робити, ви просто закидали. Мене не цікавить село Межиріччя, мене цікавить моє власне житло, моя ви власна безпека зараз і безпека моєї дитини. Помічника народного депутата. Щоб він тут вникав у цю переписку, так ви йому скажіть чесне слово. Я голові написала заяву, я голову не впустила. Потім голова має підписати мені рішення. То вибачте, вибачте, розумієте, ви самі собі суперечите. Пане Андрій, можна запитання? Скажіть мені, будь ласка, відведення води з гірника. От ті побудова тих двох шлюзів в Межиріччі вирішить проблему гірника чи ні? На вашу думку. Значить, ті два шлюзи в Межиріччі, чи той один, що тут мав бути, та, замість тих двох, вони мали давати відсічення води в разі підняття води на річці Рад. Попри чому біля шлюзу ставиться насос, насосна станція? То з метою, якщо з тої сторони підперло, а шлюз закритий, перекачати через шлюз. Я зрозумів. Все. Відповідно, якщо так рахувати, як напрацювала там була на шахті нарада, так. І то, що запропонував межирічанський голова, воно перекриває, щоб звітам ти вода тиснула. Так. Ну. Добре, скажіть, будь ласка, ми маємо на сьогоднішній день вже підтоплення гірника. Як ви плануєте понизити рівень ґрунтових вод і відвести воду зараз? Давайте будемо дивитися, від чого ми маємо відводити воду зараз. Ми маємо високий рівень ґрунтових вод. Ось тут якраз вони порубали. То я був тут, ну, то бачив, чого не бачив. Правильно я зрозумів, вони вже закінчили свою роботу, так? Вони працюють тому до третій години. Вчора був перший день. Вчора перший день. Вони працюють в 12 годині, я вчора була, вже нікого не було. Дивіться, пане Андрію, це сьогодні другий день вони працюють. Вони пройшли приблизно, я думаю, метрів 50, значить 25 метрів в день. Ні, вони 5 метрів пройшли за сьогодні. Там ще є великі пеньки, які просто треба зрізати і працювати, викорчовувати. Я не розумію, в чому питання. Та люди в чому? Ні. Питання, щоб більше ресурсу вкласти, щоб можна скорше було зробити і не затратити. В мене сумніви, що вони до зими. Людську працю, тут технічно треба підійти правильно. Тут треба і до міста Червонограда звертатися, і є. І комунальні служби можуть допомогти, бо це село Гірник є якби частинкою міста Червонограда, і треба працювати разом і не відгороджуватись, і не і агресії один до одного не ставитись, треба вирішувати, знаєте, цю проблему. Я задав колись питання пані Юлії. Я маю одну руку лишити в кабінеті писати відповідь, другою бігти сюди контролювати. Я думаю, що треба говорити і сьогоднішній такий день, говорити громаді, ні, говорити чекайте, області. Ви тільки що зібрались, з моїх слів, ви можете зробити якийсь результат? Висновки? Ну,
Ну от є, є проблема чи нема проблеми? Тож, чи вона є і розв'язана? Чому ви нікуди не зверталися, коли шахта почала незаконну підробку, не погоджену з власниками? Так ми не погодили. Чому ви нікуди не звернулися? Ви ж знали, люди ж не знали. Якщо, дивіться, ну правильно, правильно. Це не... Чекайте, люди не знали. Не а люди протоколи підписували? Пане Андрій. Коли протоколи підписували? Добре, подивимося, коли підписували. Тож на протоколах дата стоїть. Ну, в 19-му році підробка була в 18-му почата. Подивимося, коли по протоколах. Відповідно, є протоколи обстеження, що тут через хату, чи як комісія ходила. Було таке? Ну, я бачила протокол по вашій хаті в 18-му році. Ну, то було, то значить вони ну, в мене значить, не були. Ну, значить, ви знали, але в мене не було цих людей. Ну, про що ж ви говорите? Мене ніхто не повідомив. Пане Андрій, а де ви живете тут? Вон там. Якщо не секрет. Там далі вище, так? Вас не підтоплює. Ну, в розумінні, а ви мені скажіть, кого тут підтоплює? От скажіть мені, зараз покажіть, де підтоплює, я подивлюся. Бо Юлія... Стоп. Була заявка Юлії Володимирівни, міську раду, що є ділянка одна затоплена. Коли я їй сказав, прошу показати ту ділянку, я ту ділянку не побачив. Було таке? Ні, було таке, що мені Балко дзвонив, іди, в тебе є ділянка затоплена. Ну, це добре. Ділянка пана Івана Мальника і моя ділянка. Ну, стоп. Але ж ви мені тоді не сказали. Ні, пані Юлія, то було весною, а то, що ви зараз фотографували, то не було. Так, добре, це що за рів? Ну, оце і рів, що чистила, от я вас привів, що тут тече не так? Ну, вона чиста, на вашу думку? Ну та ну, вода як вода, ну а що з нею робити? Звідки вона тече? А звітам ти попристрець. Є якісь джерела? Ні, то з лісу вона тече. З лісу тече, так? Ну, то все, що тече, отак воно тече, каламутна така. А коли чистили цей рів? Цей рів цього року. В грудні цього року, так? Чистили технікою? Так, був трактор голодий і чистили. Часто чистила, то було. І попри то все ви казали, а ти скерову нема в проєкті? Добре, а з тамтої сторони також є рів? Там ні, там... Ідемо. Скажіть, будь ласка, чи є рів з другої сторони, чи потребує він пішки? А це не наша територія, то чекайте, вон територія гірника Порельця. Все закінчилось, так? Ну. Далі йде територія Машевича? Так. А ферма десь тут знаходиться, вона... Ферма то не наша. Свинарник, але ця вода сходить в цей рів? А де той злив? Та ні, свинарник то аж там далеко за териком. Добре, пане Андрій, йдемо тоді до вас. Ну пішли, я вам дам рішення. Людьми, які проживають на вулиці Хмельницька, мені людина говорить, нас сміття забирають кожен день. І я б вас дуже сильно хотів попросити, щоб ми зараз поїхали на цю вулицю. Та як правильно? Але ми рішення зараз маємо забрати. Я просто до чого веду. Асфальтне покриття мене цікавить. Пане Григорій, можна я продовжу посміттю? Скажіть мені, будь ласка, є ж відповідальна особа в селищній раді, яка контролює питання вивезення сміття? Начальником дільниці. Начальник дільниці – це хто? Начальник дільниці по гірнику. Хто Андрій Мар'янович в нас є? Клинчук Мирослава Ярославівна. Тобто ваша дружина, так? Ну, вона працює в іншій інстанції, і що? Ні, ну я питаю, я просто уточнюю. Ну, то добре, і що з того? Добре. А скажіть, будь ласка, а хто? Ідемо далі. Ще раз. Климчук. Мирослава. Як по батькові? Ярослава Ярославівна контролює. То контролює? Звичайно, що контролює. Вас ну, тут так... мусоряк забрати, сміття. Та взагалі воно тут лежить. Та чого лежить? Чекайте. То, що в нас сміття багато, то вони областувати можна його ту територію. Ви звертались до Кукобець? Значить, погано ви звертаєтесь. Чому я можу звернутися, тупити і зроблять, а ви так, знаєте, написали, підписали, нічого не робити. Скажіть, будь ласка, чи правомірно в парку встановлювати смітники? Згідно закону. Чи ви самовільно встановили? Місце розміщення погоджено схемою. Місце розміщення може бути навіть погоджено депутатами, але якщо правилами і СНІПами це не погоджено, то ніхто не може це зверху погодити. Ви скажіть, то паркова зона? Це є лісосмуга і паркова зона, так.
А всякі вливати на дорогу, це теж ви не знаєте, напевно, що у вас на волосі відбувається. Люди свої. Суманович, я би хотів подрозі Хмельницький акт виконаних робіт і дефектний акт, щоб показали. А так відмовляються нам надати, так? Чекайте, ти можеш зараз запитатися. Я просто що у вас хотів запитатися. Поїхати зараз на ту вулицю Хмельницького теж, подивитися на те сміття. І я хотів подивитися сміття акт нас... виконана робіт по дорозі. І я вам акт... повідомляю, що вулиця Богдана Хмельницького стоїть на балансі КП комунальні. І в мене є під то документи. Якщо ви хочете, щоб вже їх надати, ну мені треба їх знайти. Там є рішення міської ради. Дефект? А, ні, послухайте. Ну вони ж, я наскільки знаю, як робиться дорога, надають... Вона є на балансі КП комунальні. Ви знаєте? Дефектний акт мають надати вам. Мають надати вам дефектний акт. Вам, як сільському голові. Вся документація, по Богдана Хмельницького знаходиться... Дефектний акт має бути в вас. Сільського голови. Давайте ми по-іншому запитаємось. Ви не приймали участі в прийомі передачі, так? Так. Це чисто відання КП комунальні. Ви рахуєте, що все справедливо? Ну так вона стоїть по метражу на балансі. Добре, це вона стоїть на балансі, а якість виконання робіть? Ну я ж прошу, дефект. Так чекайте. Так, дефект. Послухайте, ви повинні знати, що... В нас на Гірнику, до речі, є 4 дороги, які стоять на балансі по метражу в КП комунальні. Є під то рішення міської ради. Скажіть, ну це інша держава КП комунальні? Що дефектний акт має знаходитись в сільського голови. Правильно, якщо через дефектний нас йшли кошти якісь, якщо кошти через нас не йшли, акт. Немає. А чому у вас його немає? Тому що через нас не йшли ніякі кошти, ми нічого не оплатили. Що за виконавець робив роботу? Підприємство. КП комунальник. Але питання... Тобто ви нічого не знаєте? А технічне завдання на пошкоджену дорогу хто подавав? Хто подавав? Комунальник. Ви не знаєте, яка проблема дороги, чи ви мали тобто, комунальні роботи? Та ви розумієте, що це об'єкт на їхньому палаці? Будь ласка, на півтона тихіше. Ми з вами коректно спілкуємося, голос до вас не повишаємо. Значить, ви теж коректно спілкуєтеся і на півтона тихіше. Я працівник Верховної Ради, ви сільський голова. Ми з вами приїхали поспілкуватися. До вас зверталися мешканці. Так само на вулиці Хмельницького. Люди дзвонили, просили, що септик виливають на дорогу. Або в канаву, і качки їдять. Розумієте? Ви на сама попали. Попав. Чому ви не відреагували? По Лісній вулиці, там теж мало б бути каналізаційні за проєктом зроблено. Ну чому? У нас є попередження щодо чистки ровів, зареєстрованих для людей. Я б вас дуже сильно зараз попросив з нами відправитись на ту вулицю теж. Пане Андрій, дивіться, ви в 2016 році були на сесії міської ради, виступали. Потім був невеличкий конфлікт, який зв'язаний, ну я не буду вже фамілії називати. Після того вас на сесії фактично не було. Чому ви не звертаєтеся з проблемами села на сесіях? Чому ви не з'являєтесь не обов'язково завжди, але хоча б періодично, там, квартал чи раз півроку? Ну, зараз задасте мені то питання ще раз. Я вникну в нього вам. Я був в 16-му році на сесії далі. Так. І ну, там був якийсь публічний конфлікт. Депутат міської ради Олександр Клімов писав звернення і претензійну справу. Він писав? Зараз я не можу вам доповісти, бо це було в 16-му році. Загальну тему я вам не можу сказати. Я вам скажу загальну тему. Можна? Можна. Надати копії журналів вхідної і вихідної в кількості 400 сторінок. Ну, що то таке? Надати копії вхідної і вихідної документації в кількості, ну, скан копії. Ну, куди писали, ну, таке. Ну, є журнал реєстрації. Ви не висвічуєте, не оприлюднюєте документації на відкритому порталі даних? Ми б не писали до вас, згідно... наприклад, інформаційним правом. Та почекайте. Дайте виговорити, так говорити. Згідно закону, в селищній раді є інформаційний стан.
Ви думаєте, що того достатньо? Але це не порушує закон. Скажіть, будь ласка, я коли прийшла працювати, значить, по інформаційному стенду, там у вас така перекладина дерев'яна стоїть і двері закриті. Тобто я не мала доступу. Ну, для того, щоб я але ви туди зачне. Досталася, я мала подзвонити вам на особистий ваш мобільний телефон. Ну, почекайте, і сказати, а як що карантині я хочу працювати? Але я хочу, що я хочу доступ до стенду. Ні, а як карантині ви вважаєте, це нормально працювати? Чи це законно? Нас хто до нас приходить, у нас є кнопка виклику, нажимає, виходить людина. І є стіл внизу. Пане Андрій, тут можу з вами погодитися з тої точки зору, що ну, карантин вносить свої корективи, незначно. Але послухайте, є потрібно вести одну в цій. Ні, але в них які б претензії? Хотіли дошку оглянути там 2,5 години? Оглянули? А фінансово-економічний звіт можна оглянути? Дивіться, в мене ще питання до того конфлікту. Чому вас міська рада міста Червонограда постійно ігнорує? Вони у вас такого немає думки, не складається? Ми задамо по іншому запитання. Чи ігнорує вас Червоноградська міська рада, на вашу думку? Ну, за 4,5 роки тих. Про кошти ми пишемо багато, що дається, що не дається, як то рахувати. То можна двояко трактувати. І якщо така співпраця, яка була історично складена, чи можна щось в селі Гірник змінити, на вашу думку? Ну, я би хотів, щоб більше було коштів сюди. Хотів би. Мало. Що зараз на планах на розбудову Гірника? Та в нас нема території. В нас зараз буде будуватися насосна станція. Щоб для того. Не та насосна, почекай. Не та. Це буде насосна станція будуватись для того, щоб... Я просто хотів запитатися. Скажіть мені, будь ласка, оцей асфальт клався в той самий час, коли робилась вулиця Хмельницька? Не в той час. Це швидше чи пізніше? Той швидше. Оцей швидше, там той пізніше. Скільки? Добре, давайте такого. Або я йду рішення. Ну йдемо перше туди, подивимося і потім прийдемо. Я просто хотів запитатися, коли робили там дорогу? В 19-му році. 19-му? В 19-му. Таке враження склалося, що там 15-го року робили, чесно. Ви бачили там стан дороги? Ваші дії, які звернення на погану якість дороги, ви писали фірмі підрядно? Дивіться, я ж вам... Нехватка грошей. Послухайте мене, ця дорога стоїть на балансі КП «Комунальник». На скарги ви можете написати? Зачекайте. КП «Комунальник», так. Там знаходяться всі документи, які мають бути, ну, що мені відомо. Розумієте, є така ситуація, що ряд доріг згідно рішення міської ради є на балансі КП «Комунальник». Але технічний акт маєте мати, розумієте? Так ми через нас... То зараз я покажу вулицю Хмельницьку. Так, нова дорога. Я туди пройшовся, я в шоці. А ви так ось ямку виробили? Зараз ми в технічному акті, ну, подивимося. То скажіть, що я маю вам готувати, я зараз передзвоню. Вам треба про непогодження лави, два рішення. І служба автомобільних доріг. Так. Хто робив, яка фірма виконувала роботи, потрібно. Потрібно, чи ви кудись зверталися, чи не зверталися, наскільки дали гарантію цієї, ну, того покриття асфальтного. Оце цікавить. Дивіться, тако, дві проблеми. Перша проблема – каналізація, друга проблема – дренаж. Перед тим, як робити дорогу, треба зробити дренаж і зробити каналізацію. Все. Дві речі. А потім робити дорогу. Та я бачу. Я хочу зараз по асфальтному покриттю. От звідси почали дорогу. От звідси видно, так? Почали. Ідемо далі. Стоп. Правильно я зрозумів? Ця дорога клалася цього року чи... Я запитався в 19-му. 19-му? В жовтні. З жовтня 19-му. Зараз ми подивимося. Що тут робиш? Чи технічні норми, чи так, які ямкові роботи, скільки було закладено асфальту, повністю все. От ми подивимося. Подивимося підрядника, хто виконував. Це на висок. А знаєте, чого розібрати? Я вам скажу, тому що нема знизу доброго покриття і асфальт не тримається. Невідомо ще, яка там прослойка. І просто голова сільської ради, значить, я не розумію, чому він не звертається в органи. Що, які слідкують за дорогами. Я просто того не можу зрозуміти. Робити?
Зараз ми ще підемо, подивимося просто технічний акт. Ну, що там вказано, вписано і дивіться. Робота. Це що тут? Так бути не може. І ми зараз будемо просити, зараз по телефону спілкується, шановному пану голову писати претензійний, претензійний лист до фірми-виконавця, яка зробила це, яка поклала це до покриття. Так чи інакше? Варіантах рік гарантії на цю дорогу мали би надати. Рік ще не пройшов. Організація, яка дала це дорожнє покриття, має переробити за свій рахунок виправдати всі недоліки. Ми вас дуже попросимо. От ви бачите, ми засвідчуємо якісного виконання роботи. Я думаю, що це дорожнє покриття, воно має і гарантії, як мінімум. Дам ти далі прийдемося. Засвідчить цей момент. Напишіть, будь ласка, претензію. От, до відповідної організації виконавця. Дивіться, вони перебували цю роботу. Дивіться, не це. Не знищує покриття. Скільки тут коштів виділи, пам'ятаєте? Пан Андрій каже, що він не пам'ятає. Я не можу зрозуміти, чому у вас не ставлять. Дивіться, я вам покажу, якщо я знайду те рішення міської ради, що воно на балансі КП комунальних, то тоді ви будете ним опинувати. Обов'язково. Пане Андрій, але так не має бути. Ходіть далі. Чи ви господар того гірника? Ви нічого не маєте. Без гірників. Йдемо, пані Юр. Поки що ми нікого нічого не звинувачуємо, ми поки констатуємо факт. А ви вкрали кусок асфальту. Так. Там кусочок щось доліпили, звідси забрали. Як? Асфальт. Безвідповідальної роботи. Ось, подивіться, асфальт. Ну, то може людина собі подивити. Це не є серйозно. Це просто жах. Нова дорога. Нова. Я думаю, це дорожнє покриття такої якості, що отут, напевно, крутова нора, знаєш, кріт, напевно, вилазив наверх і зробив собі. Так, дивитись далі. Антисептик. А от вийшло. Кубайда. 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 Пане Андрій, ми, напевно, з вами погодимося, що так не має бути, правильно? Для того, щоб ніхто не звинувачував вас у бездіяльності, я прошу вас, створити комісію, засвідчити факт компанії виконавця цих робіт. А ми проконтролюємо. Хто виконавець робіт? Ви теж не знаєте? Я вам скажу, то треба звертати ще до депутата Жоринського. Ігор Миронович, він обласний депутат, так? Добре, ми до нього звернемося. А ви не володієте інформацією, хто був виконавцем? Я рахую, давайте ми трошечки будемо міняти саме співвідношення таких от, не знаю, взаємовідносин з Червоноградською міською радою і Гірницькою селищею. Ви маєте бути в курсі всіх подій, і ви величина номер один гірнику, правильно? Ви Червоноградський чоловік. Ну як так? Поклали асфальт, вас не поставили до відома. Зараз цей асфальт розсипався. Зверненням наше має бути. Ви розумієте, що вас використали всліпу? Так люди мені говорять, я спілкуюся, говорять, біля мене дали там пропитку, тут не дали пропитку. Ми до голови дзвонимо, звернення пишуть, не реагує. То що тут говорити? Семенович. Я бачу, що пан Андрій буде реагувати, все нормально. Та сходимо спокійно, жінки, добре сходимо, підтвердить. Підемо. Зрозумілих причин є, оце висока вода, тому воно нищиться. А, і ще одне, щоб я не забувся, там є мусорники, люди просили, там є церква. Просили перенести якось мусорники, бо коли приїжджають люди до церкви, ставлять дуже багато машин в церкві. І все біля мусорників. Ну, бо я спілкувався з вашими. Лутовний дім. Так, лутовний дім. Що є? Я спілкувався просто по тій вулиці. Що не забувся розказати.
Але в нас, я вам скажу такого, оці смітники, які стоять на оцих, скажімо так, майданчиках, навіть умовно, це все, розумієте, я розміщав і ставив з великими криками. Бо принцип людини такий. Я вам скажу, якщо людина... Дорогу перероблена? Якщо людина, якщо хтось смітник був на колесах, людина би кинула і відштовхнула далі. Але я вам скажу, що це при мені затверджена така схема і розставлена. І збір сміття пішов. Розумієте? Пане Андрій, якщо схема затверджена і розставлена, значить це все правильно. Але якщо жителі в подальшому користуванні, саме з такою системою розміщення, висказують свої рекомендації, завжди можна цю схему переглянути. Можна, але ви тут була навіть такий випадок. Так, який? Приїжджав Балко, той же Думич, і нас люди водили з одного кінця вулиці на друге. По тій причині, що кожен проти розміщення біля себе. І розумієте, і скажу відкрито, що методом якогось, назвемо так, умовно, такого точкової тут не вийде, тому що і вночі бувало переносили смітники. Добре, ваше бачення, як можна вирішити цю проблему і зняти конфлікт, навіть між самими жителями? Я вам скажу, з 10 точок завжди одна буде, як правило. І ви скажете, я вам зараз докажу, що це, на мою думку, це такий, знаєте, отако, 50 на 50. З 10 точок одна завжди буде десь, вискакувати. Конфлікт. Ви згідні з тим? А як вирішити? Давайте я по-іншому перефразую. Як ви вирішуєте це питання? Ми стараємося переставити на другу, а потім на третю, і воно тако десь кочує потроху. Стоп. Один з варіантів вирішення – це на компроміс тимчасові, тимчасові пункти збору сміття на певний період часу. Тимчасовий не буде, бо там ящика не буде. А насиплять на гору, то треба, знаєте, прибирати. Ящики переставляєте, правильно? Для того, щоб не було всім якось образливо. А можна? Ні, фактично, я вам скажу, всім образливо. А розумієте, а я навіть людям своїм сказав такого. Якщо би планувати гірник по-новому і ті вулиці приватного сектору, то давайте визнаємо, що якщо там є 6 сміттєвих точок, то не було б 6 будинків. Я зараз доведу своє. Не було б, грубо, 18 людей. Вони б жили десь, але не в нас. Розумієте, до чого я розумію? Може, я вам теж дивлюсь. І тоді, ви на місці того плану ставите ящики, які нікому не заважають. Але зараз Соснівка планується на розвиток? Соснівка? Гірник? Ой, кажу, гірник планується на розвиток? Ми мріємо, щоб нас в першу чергу поміняли ті смітники, такі як в Чорнограді. Ще ні одного у вас немає, такого як в Чорнограді? У нас немає. Тобто вас ігнорують. Ні, ви ж бачите, в нас квадрат. Ні, я бачу ті. Дам-то де-факто акт показує. Дивіться, ще я хотів вам зауваження до цього сказати. Перепрошую. Так. У мене по тій дорозі в бухгалтерії нічого немає. Дивіться, я вам скажу. Дам вам довідку. Дивіться, з бухгалтерії з печатки. Має бути дефектний акт. Хто немає його, пане. Підготуйте. Хочете, бухгалтер, що немає дефектного акту. Добре, я дзвоню. Ми засвідчимо той факт, що тут дефектного акту і взагалі документації. Не було. Хоч якогось натяку на документацію, на ремонтні роботи на цих дорогах, немає. Це неправильно. Звичайно, що неправильно. Це неправильно, я з тобою згідний на все 100. Але ми йдемо до вас в гості. Ми йдемо, там готовлять вам рішення. Я прошу, зніміть цю от. Я думаю, що вона півроку не простоїть. А знаєте чого? Бо тут йде стичка, і знизу, значить, погана прослойка, чи це приказується погано, чи дужка погана, і звідси воно мокре і виходить. Тут теж відкрити, це щось таке. Доброго дня. Мама, що, ти підготовлена? Що? Ні, це проєкт рішення по ньому потрібно. Розсідайтеся. Скажіть, будь ласка, ми на місці. Чи можемо ми просити такий документ? Я просила вас запитом на інформацію.
Цей лист ВП «Шахта Можевичанська» про погодження лава номер 585. 6.02.2019. Ми погодження. Перенеска сезонова війська вулиця вирішена. Дані роботи є непогоджені, так. Непогоджені. Мешканці також не дали згоди. Пане Андрій, якщо дані роботи непогоджені, значить те рішення, яке ми сьогодні бачили, так? Дозвіл на початок робіт по тим лавам 594-595, вони фактично йшли всупереч вашому рішенню, так? Звичайно. Ми надіслали це на шахту в межах розгляду заяви. Добре. А якась претензійна робота зараз ведеться з шахтою чи з «Дипельвугілля»? Ну, з того всього, що я знаю, то веде, де ще один лист ти знайшла про те, що не погодили служба автомобільних доріг. Ні, не знайшла. Зараз я покажу. Добре, на рахунок служби автомобільних доріг ми зрозуміли, ви його знайдете. Давайте почнемо. Ми зробимо усний запит. Зараз, якщо є можливість тут. Дефектного акту ви не маєте. Тихо, почекай. Пане Гриш. Можу дати до... Пане Андрій. Правильно я зрозумію. Робіть копію. Тепер по дорогу. По підтопленню ми зрозуміли, що в принципі зараз якоїсь такої великої претензійної роботи не ведеться, але ви так чи інакше контролюєте опосередковано. А в мене просто питання. Дивіться, Держпраці писало, що воно позивалося в суд. Угу. Держпраці позивалося, чому шахта не виконала міри проект захисту. От і все. І на даний момент є можна встановити, що Держпраці теж це контролює. Скажіть, будь ласка, ви давали клятву і присягали, що будете відстоювати інтереси мешканців. І відповідно до даної присяги ви бачили, що шахта хоче відпрацювати і почала відпрацювання лав 594 і 595. Чому ви не повідомили мешканців про загрозу для їхнього життя? І чому ви не звернулися в правоохоронні органи? У мене зустрічне до вас питання. Я мав вас повідомити методом, листом. Так. Тепер в мене друге питання. Якщо Червоноградська міська рада відписала, щоб погодила третя шахта зі всіма власниками, дають вони згоду, не дають вони згоду, то чому третя шахта то не виконала? Ви мені скажіть питання просто. Скажіть, будь ласка, мешканці не знали. Мешканці не знали, що їх майну і їх життю загрожує небезпека. Ви знали і мовчали. Виконавчий комітет не погодив. От рішення я вам дав. І воно є таке, яке воно є. Пане Андрій, є хоч якесь звернення в поліцію або прокуратуру про незаконну підробку і непогоджені роботи? Ведення непогоджених робіт? Є. На сьогоднішній день ви плануєте таке звернення? Ні. Чекайте, я зробив звернення щодо мешканців, звернення. От тепер ще одне хочу сказати. Так, кажіть. Значить, було мешканців звернення про неправильну підробку, ініційовану пані Юлією. Воно було направлено в поліцію. Поліція його розглянула і дала висновок такий, що в разі, якщо є пошкодження будинку, на їхню думку, з вини шахти, це є цивільно-правові відносини. І в мене під то є папір. Розумієте? Можете його дати? Я так зрозумію, але скажіть мені, будь ласка, пане Андрій, це жителі зверталися. Я прошу вашу реакцію, щоб ви показали, що ви зробили. Ваші дії. Ваші дії. Звернення власної ініціативи. Праці є моє для того, щоб Держпраці дало висновок, на даний яким момент, числом? Що там зроблено. Надайте, будь ласка, лист і покажіть дату. Пане Андрій, якщо ви можете знайти зараз, ми вам зробимо запит на інформацію, ви нам підготуєте ці документи. Просто цей лист зроблений двохмісячної давності, а де люди були три роки тому. Добре. Тепер добре. По підтопленню далі буде. Скажіть мені по дорозі, ви тільки що бачили укладку дорожнього покриття. Так. Дайте свою оцінку. Його треба міняти в межах ремонту далі. Так. Ви погоджуєтеся з перегибом подій, що вас не ставлять до відома, хто робить цю роботу, виконує. Підрядника визнати. Хто контролює якість і хто потім підписує акти прийому передачі. Я звернуся в КП «Комунальник»
і так. Тим самим до того депутата в зв'язку з тим, щоб ви надали мені всю інформацію. І друге питання, зремонтували полотно. Я вас дуже попрошу, це в ваших повноваженнях, в ваших силах створити комісію, затвердити, засвідчити акт пошкодженого неякісного вкладання дорожнього покриття, і ви можете надати претензію до фірми виконавця. Добре. Як селищний голова. І ще одне. Тобто документів у вас немає ніяких. Зараз скажіть мені, будь ласка, тепер на пам'ять. Рік та дорога протрималась чи не протрималась? Та її робили десь вересні. 8 місяців. 8 місяців. По вашій пам'яті. Ну, ну, зараз, значить, потрібно засвідчити, скласти акти, засвідчити і подати правильно. 8 місяців має, так десь? Як би вони не викручувалися, але рік гарантії вони мали би надати. Тому маю за свій рахунок перекласти дорожнє покриття. Я перепрошую. А гірничани мають мати просто нормальні якісні дороги. І за це в них голова боліти немає. Єдиний момент для мене, як для мене, потрібно міняти порядок речей, і ви мусите бути першою особою, яка погоджує або не погоджується, ну, з таким перебігом подій. Правильно? Ну, правильно. А не Рибак, не Балко, не Залізький. Це ви тут є, голова сільської ради. І я вам скажу ще одне. Де я не був, спілкувався з головами сільської ради, по дорогах вони мають, тобто, технічні акти, тобто, мають повністю. Вони знають підрядника, який виконував роботи. Ну, вони самі контролюють Червону Рацію, ви це знаєте. Амбулаторія Червону Рацію. Ну, вибачте, як мер, ну, тобто, сільський голова не знає, що виконується в селі? Ми тільки маємо під собою народний діл. Садок оцей, це теж місто Червонограда, ви про то знаєте. Я зрозумів. Хотів вас питання по школі. Тут приїжджав президент в лютому. Чи якісь дії в школі йдуть зараз? Чи працюють, чи працівники? Ну, на даний момент, там, наскільки відомо мені від директора тої школи, там проходять тендерні процеси і з метою встановлення підрядника, і на даний момент там ще роботи не йдуть, якщо мені правильно відомо. Тобто все йде зараз в документальному оформленні, щоб подати. Тобто на вересень відкриття тої школи не буде, фактично. Ну, я не можу стверджувати, наскільки зараз можна скоро будувати, чи, верніше, реконструювати. Правильно? Мер нічого не знає. Ти що, не зрозумів, що тут навіть мер не знає, які підрядник. Ні, тут не в тому. Тут ні, за школу все знає. Все. Дякую за відповідь наразі. Все, до побачення. Ні, я би хотів ще вас перейтися до тої жінки. От, давайте, пішли. Скажіть, будь ласка, чи можу я просити акт, лист про 595 лаву? Дивіться, ви отримуєте всю згідно закону вашого всього. Просто раю. Пані Юлія, бачите? Сама. Можна я вашого помічника помічників? Скажіть мені, будь ласка, це давайте прочитаємо. Двох словах. 28.2020, так? Максимальне осідання спочатку спостережень склало 7 мм, да? Максимальне осідання 14 мм. Новіша. 9, 18. Я вам зараз ще покажу. Юлія Васильовна, вам лист, я його відкриваю. До вас. Щоб показати хлопцям. Прошу дивитися. Мешканці Дмитрук щодо інформування щодо спостережень. Це такі самі чергові. Чергові. Є. Читайте оту промову. Так, фактичні осідання не перевищують розрахункових та очікуваних осідань. Головний Маркшедер АІ Ярмола. Ярмола – це в нас хто? Головний Маркшедер третьої шахти. Хочу до того додати, що фактичні і розрахункові – це є дві різні різниці. Якщо будівля є без мір захисту, то в неї немає розрахункових деформацій. Тобто вона не витримає жодних деформацій. Іншими словами, ви рахуєте, що все-таки має бути з вами перемовини саме шахти Можирічанської, і певні якісь компенсаторні механізми мають бути включені. Це передбачено законом. Передбачено законом. Пане Андрій. Ну, я вибачаюсь нарешті, як вас звати? Валерій. Пан Валерій. Ну, ми обговорили те, що ви задали, ви зрозуміли. Я вам деякі документи дав. Тепер скажіть мені, будь ласка, пан Андрій, от просто без обиняків. Ви маєте
приймати сторону чи жителів Гірника, чи жителів, чи працівників шахти Межирічанська? Які підрохи робити? Ну, жителів Гірника. Все, крапка. От з цього ми відшовхуємося, добре? Так. Яким чином ви зараз будете захищати пані Юлі? Треба перше вивчити держпраці, чи щоб добити ті сльози, дочистити. Хорошо. Я між тим я хочу сказати вам одне. Послухайте, приймається. Значить, добре. Мені стало відомо, що Червоноградська міська рада знову ж хоче виділити, може виділити нам лотки. Такі БВ-лотки залізобетонні, ну, БВ-шні. Лоток, то такий, що вода тече. От там, де вони чистять, це планується, але я не знаю, чи воно реалізується, пане, щоб знаєте, поставити де, лотки. Де ті лотки лежать? Знаєте, де? Знаю, на Суснівці. Суснівці. Але ні, лист написаний. Лист написаний. Ну, напевно, хтось звертався, вас дістали тепер міським. Це просто йшов демонтаж тепломережі від ЦУФу до Соснівки, залізні труби забрали. Добре, що ми, в принципі, попросили, ну, це все загріли, але лотки чомусь нікуди не ділися, ну, мається на увазі, не утилізувалися, ні для яких дій не пішли і валяються там, ну, просто небо. Так не можна. Але вони якраз вам були би допоручені. Я написав лист на 50 штук на сесію міської ради. Він зареєстрований, в мене другий примірник там з печатки. Яке засідання сесії? Воно або вже було, ви, якщо його прийняли до розгляду, я ще не вивчив. А якщо не було, ви готові прийти на сесію міської ради? Ні, то я листа написав, що прийду, якщо моє присутність треба, розумієте? Я би вас просив. Я говорив з Залівським, говорив з Баком. Я з ними обговорив. Якщо питання стоїть в тому моїй присутності, то прийду на сесію. Номер два. Яким чином ви будете впливати на просування робіт працівниками шахти Межирічанська для того, щоб це все закінчилося набагато коротше сроки? Це може бути тільки вперше в тих місцях в селі Межиріччя. Це я вже кажу. І добре. Я вам скажу, якщо пані Юлія, тако скажу відкрито, збунтувала весь народ, підпишіть так мені оту заяву, бо то буде насос на ОТМО, то її там, вибачте, на моє бачення, з того всього, що я вам дав, воно бути не може. Ми вже двоє приходимо до того самого, правильно? Далі. Яким чином ви бачите, як ми можемо відвести воду з північної частини Гірника, якщо не насосною, а іншим? Це можна, якщо там є більше води, чим тече по рові, там ту сторону рова по території Межиріччя треба просто, я рахую, углубити. І тоді та вода зійде. Бо інакше, ну ви не будете підсипати отут, де вода стоїть, сипати в воду, щоб вона стала А той канал не може йти туди, до цього, там, де озеро колись було шахта? Ну, той канал йде так, він як йде. Але тут справа в тому, щоб щось зробити, треба мати, скажімо, свого роду правила гри автодору. І чи воно може там стояти? Якщо воно не може там стояти, бути і в сукупності не може працювати, то чекайте. А я не розумію того бачення. Ви в нормальному діалозі з Межирічанським головою? Нормально. Ви контролюєте це питання з обох сторін? Ну, абсолютно. Я кажу, що там є десь лист, вибачте, що шахта, прошу. Шахта написала, що вони екскаватором, номер якщо, там його написали, я зрозумів, прочистили з двох сторін. Але реально там може бути два шахти. Сьогодні двох шахтарів, яких ми наблюдали, які ну, спустя рукава щось там роблять або не роблять, це є видимість роботи. Ви згідні? Я вас дуже попрошу, якщо ви маєте прямий зв'язок з відповідальною особою шахти Межирічанська, попросіть, будь ласка, щоб ви робили ці секрети. Скажіть мені, лишити одну руку тут писати відповіді пані Юлі. Стоп. І ще скажіть, як ви рахуєте? Ми звернулись до уповноваженого людини. Так. З метою такою, що чи може штат з 4 чоловік відписувати на... В мене скільки в нас на розгляді зараз ваших запитів? Тільки чесно. Штук 10? Можна я тоді задам нескромне запитання? Нескромне запитання. Я розумію, що воно нескромне. Яка у вас місячна зарплата? Нарахована? Так. Близько 20 тисяч. 20 тисяч? Ні. З премією? Я сказав нарахована. Ну, я зрозумів. Ви рахуєте це недостатньо? Ну, я задав зустрічне питання. Якщо я можу ще розірватися, руку лишити тут добре. І піти до вас. Є помічники? У мене немає. Я селищний голова заступників, у мене є секретар ради. Нема нічого. Є секретар ради, діловод, бухгалтер і півставки реєстратора. І ми обслуговуємо всіх людей. І я хочу сказати от сюди на камеру. На камеру. Кажіть. Я розумію ваше зауваження, але ви розумієте, як в нас виходить?
Кожна людина, яка приходить в селищну раду, так, вчасно і позачасно, отримує все, що вона хоче. Ви молодець. Так. Але з другої сторони, ваш помічник чи помічник вашого народного депутата каже, а я зараз піду це перевірю. Яка то жінка сказала, що він, як ви сказали, не хотів ставити лампочку. Ні, принципово, хлопці, я не є. Але ви розумієте, якщо людину береш за руку, тратиш свій час для того, щоб вона щось зрозуміла, везеш в архітектуру, везеш в земельне, і потім, вибачте, я тут обслуговую всіх, і я ще є поганий, ну вибачте мені. І я скажу, я при всій моїй повазі до вас, я згідний, але я звернувся. Йдемте до тої жіночки. Так як я помічник, чекай. То, що я почув, що людина сказала мені, людина сказала, що я помічник, так. Я помічник Юрія Олександровича, я показую вам ще раз посвідчення. Я розумію. Коли я спілкувався з людьми, людина мені сказала, я прийшла до сільського голови, сільський голова мені сказав, поміняєш лампочку сама. Так. Зараз ми з вами підемо. Так як ви казали, і я говорю це все на камеру. Добре. Пішли. Я можна питання? Пішла. Як вас звати? Ярослав. Як вам вживається в селищі міського типу Гірник? Що можете сказати? Що тут не вистачає, що вистачає, що ви хотіли доповнити? Та нічого такого. Недоліків багато є. А так нормально. Чи освітлення у вас достатньо? Чи лампочки міняєте? Ну, світлення є. Світлення є. Так. Зрозуміло. Хто міняє лампочки у вас? Ну, цього я не знаю. Видно служби. Добре, зрозуміло. Ким потрібно. Зрозуміло. Якісь претензії є до селищенського? Є. Парку. Люди. Алкаші. Страшно. Сміттєві баки добре розміщені чи ні? Ну зараз більш-менше. Ужасно. Ну чого ужасно? Хто ближче, хто хотіли? Чи вам би хотілося, щоб в парку був такий безлад, як тут, де дорога біля шахти, від шахти 4-ї? От від 4-ї шахти треба загородити цементним забором і зробити баки мусорні добре. Там мусору куча. Зрозуміло. А як з каналізацією у вас? І чи є у вас каналізаційне відведення, чи у вас септики? Як у вас обслуговується? У нас ваш... свій будинок. У вас є свій септик, так? Так. Ви постійно замовляєте? Є не септик свій, а як державний, да? Так? Так. Ну. І приїжджає машина часто? Не, як сказати правильно? Ну, у вас є машина? Ви доносите? Ні. Каналізація. Але куди вона стікає? В рів? Чи ви замовляєте машину, вона викачує? Ні. У вас є? Це очисні. Центральна там у вас. Ну так, центральна. Ага, так. А ті бокові вулиці, що немає там каналізаційної? Викачує машину замовляє, які викачують. Викачують. Немає такого, що в рови зливають і там качки бідкаються? Ви не хочете нам допомогти дорогу зробити? Ми приїхали сьогодні тут, ми на якій вулиці ви? На якій вулиці? На Франка 15. Франка вулиця. Угу. І нічна, як іти на зупинку 4-ї шахти. Там одні ями, там приїхати неможливо взагалі. Шахтарська там, ні? Тобі ні, ні. Ну як від Железного мосту? Я зрозумів. Як іти на зупинку 4-ї шахти. Шахтарі йдуть на роботу. Там страшні ями. Страшні. Нормально. Я не знаю, як. І вулиця Франка теж, там теж ями страшні. Чи вода у вас чиста в крані, чи так само і ржава? Як якщо якась порив'я, а потім пускають воду, то буває ржава. За воду взагалі ми мовчимо, бо воду купляти треба в магазині, бо воду тут пити неможливо. Що ви скажете за ту територію, де просівши, де біля шахти Межирчанської, які ти просівши? Як би сказати, там будинки рушаться і тріскає. Чи ви знаєте про цю проблему? Ні, про цю проблему не знаю. Скажу вам, знає, що... Вона зігрне на цей будинок, або ми писали таку, що йде будова під горними виробітками. Повинні ставити армований поїзд, це ми були вже
ознайомлені. Вас повідомлено, а в якому іменно... Вже давно, в 77-му, то ви говорите за загальний підкоп... Так, гірника, що гірника. Він вибрав план. Але знаєте, що зараз, 2018 року, зі сторони Межиріччя йде підкоп, йде лава, і там йде зараз просадка. Це вулиця Богуна. Ні, ми стоїмо зі сторони Сірця. Як вас звати? Як, прошу? Галина. Пані Галина, а вас як? Іоланта. Прошу? Іоланта. Дуже гарне у вас ім'я. Я думаю, що ви це відео побачите. Ми сьогодні приїхали з помічниками народного депутата Юрія Камельчука і так само з громадськими діячами, щоб визначити, яка проблема є. Ну, а ті шофарки, дійсно там ті п'яноти сидять, діти не раз ходять гуляти, а вони там і харкають, і то все. Треба їх порядок. Раніше міліція приїжджала. Чи дороги у вас достатні, недостатні? Дорога Рушевська, 13, дорога коло дому. Половину зробили, половину страхні. Десь трошки води, дощ, не пройдеш. Магазин не можна вийти. Зрозуміло. Нам, вам не поможіть оту дорогу, де люди ходять на роботу, шахтарі. Там страшні ями. І по вулиці Франка. Хоча б спочатку. Я думаю, що це відео побачать в нас в місті Червонограді. Я думаю... Я думаю, в інтернеті, в Фейсбуці про Червоноград, гірник пропишете. Я думаю, сьогодні, завтра, післязавтра і в Фейсбуці ви зможете то, що побачити. Що ви покажете, то одне. Допоможіть зробити кусок дороги. Малесенькі, то ж невеликі. Президент приїжджав на третю шахту, наші вчителі приходили і дали йому це, обіцяли добудувати нашу гірницьку школу. Яка зараз там оце? Дивіться, я задавав питання особисто хвилин 10 тому в кабінеті вашого голови. Він сказав, що зараз йдуть тендерні документації. Тобто фактичних робіт зараз не йдуть. Немає тобто, роботи. Тобто вона йде просто виставлена на прозоро і має фірма якась перемогти і тоді вести якісь роботи. Але всі були готові, що до вересня має бути школа зроблена. Ну, бо тоді президент обіцяв. Так, і коли... А тепер ми ж вчили, казали, школу будуть добувати. Мої вже діти закінчили, тепер вже внуки закінчили. А школа там взагалі, треба мозки добувати. Добре, це інтерв'ю побачать люди. Я думаю, що всі нагальні питання в якійсь мірі, які ви згадали, люди почують. І будемо поступово щось міняти. Депутату, щоб він... Чи ви задоволені співпрацею гірника з містом Червоноградом? Задоволені. Чи вам достатньо фінансування? Ні, ну я не знаю, це треба. То я розумію. Ну, бачите, така ситуація, що не вистачає коштів тут. Може і не вистачає, може то треба голови питати. Я не знаю, як тут фінансується. Я просто не кажу проблеми, які є. Просто є проблеми зробити кусок дороги, щоб шахтарі ходили нормально на роботу. І де падає. Ви знаєте, що дороги фактично робить місто Червоноград? Ми нічого не знаємо. То, що робить. Тобто ви би хотіли, щоб побільше інформували населення гірника про проблеми ваші і висвічували її обговорення? Просто позоріше, щоб кусочок такої маленької дороги не зробити. От ви проїдьтесь. По якій вулиці? Ну я тільки на 4-ту шахту на зупинку, шахтарі ходять. Там кусочок від різного магазина до зупинки. А тут там же капець вообще. Біля гірника там взагалі яма на ямі. Все тоді. Дуже дякую за коментарі, дякую. Пані Юля має прокоментувати на рахунок створення системи водовідведення з використанням шлюзу і з подальшим перекидом цієї води в річку Рад. Воно заключається в тому, що ці води в більшості, але це потрібно ще перевірити, вони є технічні. Істічні. І вони мають скидатися в каналізаційну систему. Там ми наблюдали, є колодязі, це фактично, я думаю, що це є складова каналізаційної системи. І крок номер два, ось там є станція перекачки, яка фактично контролює рівень цих вод, наскільки я зрозумів. Так? Можете ще трошечки прокоментувати це питання?
Ну, з екологічного права хочу сказати, що в мережу взагалі і в річку не можна скидувати такі води. Це, якби це були дощові води, це є стічні води. І нам законодавство не дозволить, тому якби насосна станція мала би стояти тут на гірнику, і ці води треба не перекачувати, а відкачувати і відкачувати в каналізацію. Нам потрібно взагалі понизити рівень ґрунтових вод за рахунок відкачування. Нам, якби якщо ця вода буде рухатися самоплинно до річки Рати, то вона нам не понизить якби рівня. Нам потрібно відкачувати, створити такі гідрологічні умови такого колодязя, воронки збору, щоб відповідно вода сама збиралася отут на нижчому місці, і ми її відкачували, ми там і понизимо рівень, і будемо. Взагалі канави спрацюють нам як дренажні. Пані Юля, ще раз хочу просто акцентувати увагу. Яка у вас освіта? Геологічна і макшайдерська. Значить, ви трошечки більше володієте так. Знаннями з цього приводу, ніж ми всі разом взяті, так? Так. Добре. Я працювала в тій сфері 14 років. Просто всі так якби влада говорить, що ми маємо цю воду десь діти, але ми не пройшли жодних експертиз. Перед тим треба зробити проєкт, оцінити це все. І цей проєкт має бути зроблений. Потім проєкт треба погодити. Погодити відповідно в організаціях, у всіх інспекціях. Тому зробити проєкт – це є одне, планувати собі, а потім, якщо ми його не погодимо, цей проєкт, це є зовсім інше, і не проведемо це будівництво. Це треба тут комплексно підходити до того питання. І залучити спеціалізовану якусь організацію. Я вважаю, що це має бути якийсь інститут проектний, що це наша насосна станція, відведення води, це не є рівень ФОХП. Будемо рухатися в цьому напрямку. Гарного вам дня. Дякую. Дякую. Гарного дня. Дивіться, в мене все-таки до вас короткий коментар. Дивіться, ви почали тим займатися питанням скільки, 2 роки, півтора, так? Я займаюся рік часу. А до того ви займалися якоюсь громадською роботою, чи взагалі брали участь в якихось там заходах політичних, чи ще? Ну, політичних заходах участі не приймала, але так як ситуація мене змусила писати у всі інстанції вже рік часу, то я займаюся активно громадською роботою. Чи ви готові взяти участь і стати головою селищного міського типу гірник? Тобто після півтора роки такої роботи? Ну, не знаю, я ще не вирішила, але можливо буду пробувати. Все, дякуємо, успіхів, ми вам в цьому допоможемо. Дякую. Дякую. Дякую, до побачення.